нуля часу 1 березня, відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 30 січня цього року, номер 23, громадяни Російської Федерації мають право перетинати державний кордон по закордонним паспортам. Тобто відмінили їм таку норму права, як перетинати кордон по внутрішнім паспортам та свідоцтвам про народження. Трапляються випадки, коли все ж таки в'їжджають по внутрішнім паспортам. За 1 березня таких було 7 громадян на ділянці Харківського загону. Так, було винесено рішення про відмову пропуску громадянам, які досягли 16-річного віку, і повернути в Російську Федерацію. Є невдоволення, але щоб такі як скандали були, то немає. Зрозуміло ставляться. Сьогоднішній день таких моментів немає. Виключень немає, тільки по закордонним паспортам. Діти також або закордонний паспорт можуть мати, або вписані до батьків закордонні паспорти. Ті, хто повертається, таких випускаємо. Тобто це передбачено постановою Кабінету міністрів. Ми їх випускаємо, але вже запускаємо тільки по паспортам. Попередньо статистика вона більш-менш однакова. Є таке несуттєве, але зменшення є. В'їхало біля за ділянку Харківської області, в'їхало біля 1000 громадян. Можливо, зменшення в зв'язку з тим, що ще не всі громадяни придбали закордонні паспорти. Проводилась робота в рамках питань взаємодії, було здійснено інформування всіх пасажиро-перевізників. Крім того, проінформовано суміжну сторону про те, що така норма буде діяти з нуля часу 1 березня. Вони по міжнародним, міждержавним пунктам пропуску перетинають кордон тільки по закордонним паспортам. На сьогоднішній день в силі залишається угода між урядом України та Російської Федерації щодо руху громадян, які є жителями прикордонних регіонів. Тобто вони по місцевим пунктам пропуску ще можуть перетинати кордон по внутрішнім паспортам. Коли ця норма угоди буде змінена, також буде все доведено і проінформовано встановленим порядком. У нас на сьогоднішній день по Харківській області закритий один тільки пункт пропуска місцевої Бударки. Також було прийнято рішення, але хочу зазначити, що з російської сторони він був ще закритий в лютому місяці минулого року. Тобто функціонування все одно перетин кордону громадянами не здійснювалося. На сьогоднішній день існує норма законодавства, постанова Кабінету міністрів України номер 884 від 2013 року. Відповідно до неї, кожен громадянин іноземний, незалежно того росіянин чи іншої держави, повинен мати з собою підтверджуюче фінансове забезпечення. В залежності від того, на який термін він перебуває на території України, він повинен мати певну суму коштів або підтвердження з фінустанови, що він може на території України цю суму коштів отримати. На сьогодні це приблизно, я підкреслюю, приблизно складає 812 гривень на добу. Все залежить від того, де 5 діб чи 30 діб. У нас здійснюються посилені заходи прикордонного контролю. В чому вони полягають конкретно, я вам тут доводити не буду. Це вже наші суто професійні питання. Обов'язково. Відповідно до угоди, вони мають, громадяни Російської Федерації, мають право перебувати 90 діб протягом 180. Вот, да?